За легендою, пожежа виникла в електрошитовій. Надійшов сигнал тривоги, коли в кінотеатрі відбувався показ фільму. Там перебували глядачі. Охоронці самостійно евакуювали їх і викликали надзвичайників. По прибутті ДСНСники ліквідували пожежу. В першу чергу особовий склад задіюється до проведення евакуації людей, тобто пошук їх, виявлення евакуації та надання першої домедичної допомоги. Завдання навчання ускладнилось. Один з працівників торгівельного центру під час евакуації втратив свідомість. На допомогу надзвичайникам прибули кінологи. Собака-пожежник Бім після огляду приміщення одразу виявив потерпілого у кінотеатрі. Його забрала карета швидкої допомоги. Пожежник Руслан Небесний каже, що Бім уже 7 років допомагає рятувальникам у складних техногенних ситуаціях. Врятував вже не одне життя. Він призер 2 чемпіонатів світу серед пошуково-рятувальних собак. Наша основна робота вже по завершенню виконання робіт по рятуванню людей, гасінню пожежі. Ми обстежуємо на виявлення ще живих людей, які можуть знаходитися в зоні ураження. В основному ми працюємо на техногенному завалі, пошук людей в лісі. Скажімо, завдання, де, скажімо, тільки собака має можливість дати нам як можна швидше знайти живу людину. Пожежники перевірили стан евакуаційних шляхів і виходів, наявність систем автоматичного протипожежного захисту і оповіщення, внутрішнього та зовнішнього водопостачання. Головний надзвичайний краю Віктор Маслей каже, що позапланові перевірки здійснюються також в навчальних закладах і лікарнях, у яких є денний стаціонар. Триватимуть вони на Тернопільщині впродовж 2 місяців. Перевірять 1500 об'єктів. Перший етап – це відпрацьована тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної пожежі в приміщення кінотеатру з подальшою перевіркою пожежної інспекції. Це другим етапом за результатами навчань. Перевірена в першу чергу взаємодія діючої служби пожежної безпеки об'єкту, взаємодія з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.